Слава Україні! Вітаю українців з Днем Конституції! Наша Конституція чітко регламентує права та обов'язки громадян. В цей день бажаю нам всім навчитися вимагати і заставляти владу виконувати свої зобов'язання відносно нас, як народу України, а також бажаю кожному з нас навчитися виконувати і свої обов'язки. Вивчати, знати, дотримуватись. Перший пункт програми національного визволення та державотворення, яку розпрацював правий сектор, є встановлення конституційного ладу. Ми, націоналісти, справді вважаємо, що державне будівництво має розпочинатися тільки з повного виконання основного закону, тільки з повного виконання впровадження на практиці пунктів, які записані в нашій Конституції, наша держава буде, називається, правовою. Ми, націоналісти, вважаємо, що нашу Конституцію, яка не є найдосконалішою, але вона є нормальною для встановлення тут порядку. І можна її доповнити пунктом, і треба її доповнити пунктом про самовизначення нації. Кожна мононаціональна держава, власне, має такі пункти у своїй Конституції. І ми, як мононаціональна держава Україна, де українців більше як 80%, маємо зафіксувати в своїй Конституції, що право на самовизначення в нашій державі має виключно українська нація. Представники національних меншин, звісно, згідно нашої Конституції, мають право отримувати громадянство, користуватися всіма тими самими правами і обов'язками, які є в української нації. Але виключно українці як нація мають право задавати загальний вектор розвитку нашої держави. Тому ще раз вітаю вас зі святом, борімося і переможемо!